Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Радо». В ефірі програма «Велич особистості». Сьогодні будемо згадувати про великого драматурга і письменника Миколу Куліша. Про ще одну жертву сталінського терору будемо сьогодні говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук, професором. Вітаю вас, пані Ірино. Микола Куліш народився 6 грудня 1892 року у селі Чаплинка на Херсонщині. В родині корінного селянина Гурія Куліша і матері станової козачки із Полтавщини. Проте від дитинства в нього залишилися суперечливі гіркі враження та почуття. Антоніна Куліш, дружина митця, у своїх мемуарах спогади про Миколу Куліша, завершених у 1953 році у Філадельфії, детально виклала один із драматичних моментів його дитячих літ, записаний зі слів письменника. Він засвідчує, що мати його неодноразово била за брехню і інші провини. Свої враження від дитинства загалом Микола Куліш лаконічно узагальнив відомій автобіографії, написаній 1921 року російською мовою. Куліш став відомим драматургом, творчість якого відкрила нові напрямки в розвитку світового драматичного мистецтва 20-го і 21-го століття. Своєю літературною діяльністю Микола Куліш займався 30 років із 45. Отже, Микола Куліш – дивовижний хлопчик. Ви не випадково розпочали зі спогадів його дружини Антоніни Куліш. І я цей епізод дозволю собі більше розгорнути. Чому мама била синочка? І пішло йому це на користь чи не пішло йому це на користь? Воно трошки так страшно прозвучало, але мама одного разу попросила свого Миколу, аби він побув на господарці, тому що вона має піти на базар і купити все, що потрібно до хати. І ось, Микола пообіцяв, що це буде так, і, не знаючи, що мама не вийшла на базар, замкнув її зовні, а сам чкурнув бавитися з дітьми. Повернувся Микола дуже пізно. Мама замкнено сиділа в хаті дуже довго. На базар мама не прийшла. Приходить чарівний Микольцю, відчиняє двері і каже: «О, мамо, ви вже прийшли, а що ви купили?» Уявляєте собі стан мами. Що робить мама? Мама бере цю дитину, прив'язує його до чогось там, піднімає йому ручки догори і так трошки хрестить його по деяких місцях, примовляючи, що так себе поводити не можна. Тобто мама застосовує свої методи виховання? Так, мама застосовує свої методи до виховання. І мама була вражена тільки тим, що він брехав, так? А на цьому це все не скінчилося. Після того мамі стало жаль синочка, вона нахилилася над ним, погладила його по голівонці, зросила його своїми материнськими слізьми, а він в цей час дуже активно працював ніжкою своєю і потрапив в діжу з тістом. А мама мусила піти до сусідів і позичити в них борошна, щоб щось зробити на вечерю. І якраз оце тісто визрівало у макітрі, в яку Микола запхав ніжку, і ця макітра звалилася, і розсипалося це все по хаті. Що залишалося Миколі? Втікати далі, ніж видно. Втік він до бабусі, переночував перестрашений. Зранку бабуся прийшла з неповторним Миколою просити маму, щоб вона більше не била Миколу. Звісно, що вони всі помирилися. Це такий не дуже веселий епізод в їхньому житті, але насправді Микола був дивовижно талановитою дитиною від малку. І про це говорили місцеві вчителі, що дитинка до такої міри обдарована, що їй треба обов'язково віддавати далі вчитися. А пішов він вчитися майже так, як Сковорода. Пішки до Олешків, там жив по різних людях, перебивався дуже непросто, не мав чим харчуватися, з того жити. Але врешті-решт, пані Наталі, його дорога вивела до родини, яка потім стала його долею. До родини, де він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Антоніною. Антоніна була старша від нього на 2 роки. Мама цієї Антоніни, яка виховувала багатьох дітей, прийняла Миколу мешкати до них до хати. І Микола, звісно, робив те, що робить найменше наше теперішнє суспільство. Він величезну кількість літератури читав. Він просто поглинав її так, що він свої 14 років міг спілкуватися на дуже високу інтелектуальні теми. 14 років, так. І цікавила його передусім європейська класика, цікавила його філософія, а вже потім, тому його так, драми... На той період вже була якась шкільна освіта? Так, шкільна освіта вже була. Навчався він в Олешках. І після того його мрією став Одеський університет. Він вступив на історико-філологічний факультет
Одеського університету. Тобто але мрія була цілком досяжною. Та мрія була цілком досяжною, але розпочалася Перша світова війна. І його, як людину призовного віку, призвали до війська. А до речі, він навіть і спробував в армії несподівано для себе зробити військову кар'єру. Так, він її реально зробив, тому що він був дуже виконавчий, дисциплінований, системний, але коли тобто його рвали... Тобто не такий вже, як в дитинстві? Ні, не такий вже, як в дитинстві. Це биття матері дало свій позитивний результат. Мама навчила дитину, що треба бути чемним. Але, пані Наталю, коли він був одержимий почуттям, а це людина почуттів, передусім, то його не могла зупинити навіть жодна військова дисципліна. Коли він усвідомлював, що буде відправлений на фронт, то він знав, що має зустрітися зі своєю чарівною Валентиною, Антоніною. Перепрошую. Угу. Так, і він самовільно, подолавши 75 верст, як він казав, пароплавом і ще там чимось пішки, зайшов у те село, в якому вона учителювала. А вона жила тоді у священичій хаті. Для неї це було шоком, що перед нею постав Микола у шинелі. Вони тоді вже були як чоловік і дружина, чи вона Ні, просто вони ще була не його були. Коханою? Вона була його коханою. І ось він усією своєю чарівною поставою опинився перед нею, освідчився їй, вона була з цього неймовірно вражена. І коли він повернувся назад до казарми, то насправді його керівник мав покарати його в жорсткий спосіб, а дезертирство взагалі каралося навіть смертю. Коли він розповів чесно командирові, де він був тих кілька днів, цей його змусив працювати десь там біля туалетів. Але скоротив йому термін цієї неприємної праці, бо розумів, що перед ним насправді дуже талановита, щира, вільна і красива, і симпатична людина. Тобто йому щастило з людьми на його дорозі життя, я думаю, через те, що він притягував до себе таких людей своїм внутрішнім світом. А там вже у війську він реально зробив військову кар'єру, і ця його військова кар'єра була тісно пов'язана із освітньою діяльністю, яку він потім здійснював в Олешках, тому що влада в Олешках змінювалася так, як пори року, і зрештою так, як вона зараз змінюється в Україні також. І більшовики змінювалися на білогвардійців, білогвардійці змінювалися на директорію, директорія знову змінювалася на більшовиків, а сам Куліш постійно перебував у вирі революційної боротьби, і навіть він був творцем так званого Дніпровського полку, який захищав Олешки від білогвардійців. Він був, от дивіться, у вирі революційної боротьби. Його, вершиною його творчості стали п'єси «Народний Малахій», «Мина Мазайло», «Патетична соната», тобто де змальовується боротьба трьох сил – комуністичної, білогвардійської і вже національно-патріотичної. Але це вже трошки пізніше сталося, це наступний етап, дякую, що ви на тому загострили. А перший етап – це, власне, коли він очолює фактично Олешки, стає міським головою, але директорія ув'язнює його в ту тюрму, яку він перетворив у місце праці, надавши людям можливість кожного... Тобто це вже за часів Скоропадського його ув'язнення? Так, це вже за часів Скоропадського. На 5 місяців? Так, на 5 місяців. Але до цього він встигає організувати школи, працює їх інспектором, так. І під час голоду 1921-22 років намагається допомогти школярам і учням. Події цього періоду зображає в документально-нарисовій повісті російською мовою по вісям і сьолам. Угу. Але найважливіша річ, яку він створює цей період, дуже вам дякую за це, буквар для читання, який має дуже гарну назву. Первак, так? Первинка. Первинка. Чекайте, а ще була перша українська абетка для дорослих. Так, це вона якраз і є. Оця первинка, подивіться, як українці довго йшли до того, що тепер звично називається букварем. Маркіян Шишкевич створив назву, яка називалася, даруйте, забула, як називалася у Шишкевича, але Пантелеймона Куліша це називалося граматка. В Миколи Куліша, власне, так, як ми означили, але затримався у нас термін все-таки буквар. Отже, Пантелеймон Куліш у цей період почав писати драму, яка зробила його знаменитим. Ця драма називалася «97». Ця драма була написана під впливом того голоду, який розгортався у нього на очах в 1921 році. А чому така дивна назва драма «97»? Тому що 97 селян-незаможників воюють із куркулями. Вибачте, використовуємо тодішню термінологію. Реально
реально Куліш був захоплений у вир того часу і був затягнений до Червоної армії. Мені здається, що він зробив цей вибір абсолютно стихійно і винятково на протестній основі. Коли ти щось робиш на протестній основі, воно не є глибоке. Якщо ти робиш щось на ідеологічній основі, воно є назавше. От це входження його в Червону армію, на мою думку, було пов'язано власне з протестом селянина, який відчував гніт з боку власника над ним. А це була безберега душа, яка хотіла реалізації самого себе винятково у власній ідеї. 97. І коли цю п'єсу 97 поставили, то з огляду на його виняткову скромність, як згадують, він не був на перегляді цієї п'єси, його просто силою затягнули на 50-й показ цієї вистави. Уявіть собі, з яким тріумфом йшла ця п'єса. Хоч подальші літературні критики кажуть, що нічого особливого ця п'єса собою не становила. Вона була написана в контексті традиційної української драматургії 19 століття. Але ця п'єса засвідчувала, що реально в українську літературу і культуру приходить чоловік зі свіжим мисленням, з вмінням динамічно описати події. Наступна його п'єса була не менш традиційна, яка мала дуже таку знакову назву «Комуна в степах». Так? Тобто, насправді, великий Микола Куліш починається тоді, коли він знайомиться із Лесем Курбасом, коли виникає оцей дивовижний тандем новаторського режисера із новаторським драматургом. І саме тоді, пані Наталі, виникають ті три драматичні тексти, про які ви перед тим згадали. Їх часом називають ще національною трилогією. Це «Мина Мазайло», це «Народний Малахій» і це «Патетична соната». Ще раз хочу наголосити на цій п'єсі 97. Да? Угу. Про голод тоді ж не говорили, не хотіли говорити. От, власне, як ставилося на той період до Куліша, який змалював голод? Це голод 1921 року. Голод 1921 року вважали, що він був стихійним явищем, що він не був наслідком більшовицького режиму, що він був наслідком зміни політичної системи і начебто він був просто неминучий. Це не та катастрофа, через яку ми перейшли в 1933 році, свідком якої був вже Пантелеймон Куліш, і сприймав він цей голод зовсім не так, як голод 1921 року. Тобто Куліш в 1933 році – це абсолютно інша людина. Це людина, яка з власними очима бачила села спухлі з голоду. Це людина, яка пережила самовбивство свого найбільшого друга Миколу Хвильового. І саме над тілом Миколи Хвильового він казав «Сонце моє». З ним тоді стався колосальний переворот, і дружина тоді сховала усю зброю, яку мав в хаті Микола Куліш, боячись, що він вчинить з собою те саме. Тобто ми можемо констатувати, пані Наталю, що Куліш, перейшовши у цю еволюцію протестну до еволюції світоглядової, власне, тільки завдяки тому він явив нам отих три базових шедеври – «Народний Малахій», «Мина Мазайло» і «Патетична соната». Ну, про Маклену Грасу я не говорю, скажу трошки пізніше. А коли оцей перелом стався в його житті? Перелом стався тоді, коли його запросили їхати до Харкова, як столиці України. Якийсь час він жив в Одесі, очолював там освітнє відомство, провадив там важливу освітню діяльність, бо ця людина була дуже інтелектуально глибока. Насправді, як згадувала його дружина, що способом відпочинку для нього було читання математичної літератури. Можна собі математична література. Письменника дуже цікавила вища математика. Він відпочивав. Він, коли тримав підручник з вищої математики, то він до нього усміхався. Я розумію, що можна усміхатися до красивих синтаксичних конструкцій, до слів, угу, до образів, до метафор. Усміхатися до математичних формул дійсно може тільки людина, яка носить в собі якийсь дивовижний внутрішній світ. Крім того, він потребував колосальної філософської бази, і він цю філософську літературу читав, тому основна ідея його драм – це сутичка яскравої індивідуальності із суспільством. Це абсолютна невписаність в людини у суспільний контекст. Це постійний конфлікт людини з суспільством і конфлікт людини із собою. Тому один із його критиків на прізвище Юрій Шерех-Шевельов казав, що драматургія Куліша не тільки національна,
драматургія Куліша антропоцентрична, тобто людиноцентрична. Я би так, можливо, остаточно не стверджувала, але те, що у ньому оце поєднується, як дослідити внутрішній світ людини. Оце такий собі, отакий собі прийшов в українську драматургію інженер душі людської. І на кін-сцени він ту душу вивів. Вивів передусім у трьох контекстах. І цей найважливіший, пані Наталю, перший контекст – це контекст національний. І коли на якомусь збіговиську йому дорікали про те, що він стає драматургом національної проблематики, то він наголосив на тому, що будувати Україну, нехтуючи національним чинником, а весь час говорячи про соціальні причини, це абсурдно, тому що ми є українці. І хоч що би ви мені говорили, як би ви мені не забороняли цього робити, я все одно буду це робити. Звідки, пані Наталю, в нього це? Він слугував базовому концепту нашого з вами буття. Правді. Правді і постійному розвитку, і постійному пошукові. Хто навчив його у цього служіння правді? Мама. За що його мама тоді в дитинстві побила? За те, що дитина збрехала. Розумієте? І він пам'ятав. Тобто, рвало його, він цією правдою запровадив себе до могили. До речі, тодішній міністр освіти Скрипник казав, що ти з собою робиш? Ти ж моє сонце, моя мудра голова. Що ти з собою робиш? Куліш не міг зупинитися у розгортанні цієї проблематики, яку він пропонував суспільству. Що він пропонував? Берімо його геніальну п'єсу «Народний Малахій». Образ стаканчика. Образ стаканчика, який грали тоді провідні актори театру Курбаса. Чи Крушельницький, чи Гірняк, вибачте, я вже не пригадую. До речі, не лише на сцені в театрі була зіграна ця його п'єса, а й в кіно відзнята. Так. І оцей стаканчик, хто такий цей стаканчик? Зверніть увагу на це прізвище. Це людина, яка вдарилася в комуністичну ідею, яку він образно називає голубою даллю. І врешті-решт віра в цю комуністичну ідею призводить до чого? До божевілля. Він реально божеволіє. Уявіть собі, пані Наталю, в 20-х роках показати у драматичному творі, що абсолютизація комуністичної ідеї може привести лише до божевілля, це реально бути зухвальцем несамовитим. Тобто зупинити його правдочинство було абсолютно неможливо. Він іде далі після цього так званого стаканчика «Народного Малахія». Мина Мазайло. Шедевральна річ про роль мови в українському суспільстві. Його дружина казала, що він від праці над мовою просто шалів. Є кілька цікавих форм лексичних. Вам зацитую, щоб це почула уся країна і не казала, що, наприклад, якісь там окремі форми характерні лише для Галичини. Родом Куліш, як ми вже з вами з'ясовували, був із Таврії, тобто зі святої нашої сонячної Херсонщини. І ось яку лексику вживає він, і яку лексику вживає його дружина, яка була родом з Олешків, ця лексика сьогодні обіймає собою усю країну. Зроби заштрик. Так, сьогодні, як ми кажемо, укол і тільки укол. Далі, як ви ставитеся до такої фантастичної форми? Постанова п'єси. Хіба ми сьогодні чуємо форму постанова? У нас постанова Кабінету міністрів, правда? Постанова у Верховній Раді. Постанова п'єси, тому що постановка – це результат чогось. Далі, тіло вправи. Як ми сьогодні це називаємо? Ми це сьогодні називаємо фізкультура. Але його дружина у своєму щоденнику, у своїх, перепрошую, спогадах у Філадельфії, які вийшли в 53-му році, вона називає це тільки тіло вправами. На двірці ми з Миколою зустрілися. А ми сьогодні де з вами зустрічаємося? Тільки на вокзалі, а не на двірці. Руханка зранку давала нам велику насолоду. Руханка – це є фізкультура. Далі, пристосовники. Не пристосуванці, а пристосовники. І таких форм ми можемо… А, дивіться, як цікаво, запрошує Куліша до себе Микола Куліш. Перепрошую, Микола Хвильовий. Той Микола Хвильовий, який був напівукраїнцем, напівросіянином. Насправді його прізвище Фітільов. Так от ми сьогодні, от я би до вас зателефонувала і запросила, пані Наталю, прогуляємося Хрещатиком, якщо там Саакашвілі по дахах не буде бігати, наприклад, так? Прогуляємося Хрещатиком. А Микола Хвильовий, Миколові Куліші, каже по-іншому, підемо на прохід.
Ми в Галичині ще досі можемо почути ці форми. Тобто, що ми в Галичині ці форми й досі є? Так, в Галичині ці форми досі є. А де, власне, Микола Куліш прописав ці форми? От ми вже згадували з вами оцю первинку. Він прописав ці форми і в своїй драматургії, і ці форми прописані. А, тобто в його творах, власне, в його п'єсах? В його п'єсах, в його листах, на превелике щастя, всі його листи опубліковані. Листи в основному українською мовою, за винятком тих листів, які він пише. Слушайте, але ми пасії. Згадали про те, що більшість творів, можливо, я помиляюся, спочатку були написані російською мовою. Це не більшість творів, він починав, звісно, тому що в царська Росія, це ж, звісно, що вплив. А потім кров каже: «Альо, а ти взагалі-то хто? Ну, ти ж етнічний українець, мама була родом з Полтавщини, батько був місцевий». Тобто це була дуже сильна, потужна полтавка, до речі, свавільної вдачі і дуже такого перпендикулярного характеру. Але я хочу кілька слів сказати про цю дивовижну виставу Мина Мазайло, яка є абсолютно лінгвістична. І в цій лінгвістичності цієї вистави є один дуже комічний епізод. Мина Мазайло – це той, який дуже хоче стати мазєніним, так? Він хоче вписатися в контекст чужої для нього культури, отже, треба пристосовуватися. І Куліш натрапив у ЗАГСі, він відвідував ці структури для того, щоб вправно і влучно і характеристично називати своїх героїв, натрапив на прізвище. Тобто він шукав прізвище? Так, звичайно, він шукав прізвище. В ЗАГСі? Так, щоб це все було дуже природно. І він натрапив, працюючи над Миною, він прочитав список змінених прізвищ. Він хотів показати оце внутрішнє плебейство людей, які пристосовують свої імена і свої прізвища до чужої культури. Тобто найвища форма виродження. А на той період виродження. Це було характерно? Ну, і це і на наш період характерно. Це завжди характерно. Це є ознака незрілості нації. Отже, він прочитав список змінених прізвищ. І між іншим, серед тих змінених прізвищ, я цитую щоденник пані дружини Куліша. Він натрапив на прізвище, перепрошую, Гімненко. Ну, є у нас таке прізвище. Ну, якщо був такий корінь, то син, батько якого мав таке прізвище, ставав Енко. В такому випадку його краще б змінити. Так, і він його змінив. Він змінив прізвище на що? Носій цього прізвища. Змінив дуже красиво, на Алмазова. Змінив на Алмазова. На Алмазова. Куліша це так розсмішило, що він вирішив вставити цей епізод куди в п'єсу. Перед першою виставою п'єси до Миколи підходить якийсь молодий чоловік і каже: «Я доктор Алмазов». Це був той недавній Гімненко, якому незручно було, що публіка зі сцени буде це чути. І він починає просити Миколу замінити цей злощасний епізод або вилучити його взагалі. Цитую далі. Микола починає з того неймовірно реготати і каже: «Ні, у цьому взагалі сіль п'єси, я цього змінювати не буду». Уявляю Миколу, якщо і навіть і зараз смішно. Так, бідний Алмазов. Це я цитую. Бідний Алмазов пішов розчарований до хати, але замовивши вже наперед квитки, їх трудно було дістати, був на виставі і роготався разом зі всіма. Актор Йосип Гірняк, який грав роль Мини Мазайло, настільки відтворив оцю абсурдність хохла, який весь час хоче під когось пристосуватися, що цей тандем і Гірняка, і Курбаса, і Куліша дав шалений успіх тій п'єсі. Цю п'єсу неможливо перекласти жодною мовою, тому що вона побудована на грі слів, на неймовірних переливах. Дружина наголошувала на тому, наскільки Куліш активно працював над українською лексикою. Попри те, він захоплювався французькою літературою. А французька література – це передусім блиск французької мови. Отже, ти не можеш бути літератором, якщо ти весь час не працюєш над мовою. Але, пані Наталю, була ще одна дивовижна п'єса. Якщо ми на Мазайла ставили, так, з його тьоті і моті, лучше бить ізнасілована, ніж ліс українізірована, це до теперішніх холоїв також абсолютно це стосується. Якщо Малахія також ставили і заборонили, тому що це була гостра сатира, це був просто гротеск на комуністичний лад, то що було із патетичною сонатою? Патетичну сонату було заборонено
до показу на сцені. Чому? Я зараз назву, чому було заборонено. Що робить тоді Куліш? Але дивіться, він спочатку був на хвилі популярності, а вже там після 30-х років, в 30-х роках його твори зазнають великої такої політичної критики. Після 1900... Це пов'язано з його ідеологічною основою, з його поглядами. Це пов'язано з тим, про що йшлося у п'єсах. І це пов'язано з тим, що він був президентом ВПЛІТЕ, Вільної академії пролетарської літератури. Спочатку його очолював Микола Хвильовий, а потім очолив Куліш, а основне завдання цієї пролетарської академії, ну, ВПЛІТЕ, полягало в тому, що література – це не графоманство, література – це яскраві образи, література – це фокуси життя нації передусім. Ну, що цікаво, що він ці образи знаходив за Аксу прізвище витягував. Так, дивовижно. Які смішні історії. Ну, це людина, яка вміла бачити в житті згустки і характеристичні ознаки. Людина, яка символьно презентувала тодішню реальність. Дику, примітивну, тупу і нікчемну. Він не міг зупинитися у викритті цієї правди. Він свідомо вів себе до могили. Він чітко казав своїй могилі, перепрошую, своїй дружині, що наступним буду я. Отже, але я кілька слів все-таки хочу сказати про цей грандіозний текст «Патетичну сонату». «Патетичну сонату» поставили в Москві. Поставили в Москві, він переклав її російською мовою. Вона, тобто вона була заборонена, та, її поставили в Україні вона була заборонена. А це був тодішній спосіб. Чому якщо Україна ти, заборонила її? Ну, тому що вона мала абсолютно національно зорієнтований характер. Я зараз кілька цитат вам запропоную, і ви зрозумієте, чому її в Україні заборонили. В Росії вона йшла тріумфально, йшла в Москві, йшла в Петербурзі. Німці були в шалі від цієї вистави, тому що ця вистава була про високу людську гідність. Ця вистава була, як ви сказали на самому початку, це була битва ідей. У чому полягає сила драматургії Куліша? Там битва ідей. І цю виставу переклали німецькою мовою, знайшла в Німеччині. Потім, коли допетрали в Росії, що це таке, заборонили її також в Росії. Але я зацитую кілька речей із цієї вистави. В Україні вона так ніколи не була поставлена. В Україні її так і не поставили. Там була одна дивовижна головна героїня. Такої головної героїні не було в жодній його п'єсі. Він цілком логічно еволюціонував до цього образу. Образу Марини, образу жінки-месниці. Жінки з самостійницьким, націєцентричним способом мислення. Жінки, яка висловлювала ті погляди, які мав на ту пору, наприклад, Микола Міхновський. Наприклад, що каже ця жінка? Кожне слово переконує тоді, коли за ним дзвенить зброя. А тепер згадайте посил Міхновського будувати українську армію і посил Володимира Винниченка. Ніякої армії спільно з росіянами змагатися за соціальну справедливість. Національної не існує. Далі що каже ця жінка? Марина, головна героїня. Коли батько її закликає вийти на акції протесту, батько називається Ступай, вона йому відповідає: вийду навстріч і скажу, нагадаю святі і соціальні слова, обніміти брати мої найменшого брата. Оце ті, які зараз кричать нам, обніміться, об'єднайтеся, тільки спільними зусиллями. Запитання виникає, з ким об'єднуватися, задля чого об'єднуватися. Отже, що відповідає Марина? Кому ви це збираєтеся казати? Більшовикам? Бандитам? Бидлові, що реве від крови і трощить наші найкращі ідеї? Ви уявляєте, 29-й рік. Кому? Більшовикам? Бандитам? Бидлові, що рве від крові і трощить наші найкращі ідеї? І ще одна річ. Каже Марина одному зі своїх співрозмовників. Ми не жили, зрозумійте ж ви, національним життям. Ми ще не дихали, ми ще не творили, ми ще не знаємо, хто ми і де наш власний шлях в історії. А ви пропонуєте зректися себе заради соціалістичних експериментів і бути матеріалом для лабораторії? Яка трагедія? Чим закінчується Марина? Її вбиває один із героїв, той, який в неї закоханий. Вбиває ту, яку він кохає, через те, що вона мислить по націєцентричному, а він мислить по соціалістичному. Тобто, ви уявляєте, кого він виводить на кін? Це перегукується із тим, що писав Микола Хвильовий у своїй «Я романтиці», де син вбиває матір, тому що матір не прийняла соціалістичних переконань. До чого це все провадило, пані Наталю? Це провадило до ешафоту. Коли Куліш отримав інформацію про те, що помер його найближчий друг Дніпровський, це було його псевдо, з Дніпровським вони ще зналися з часів Олешок, він мав організувати його похорон. І коли він йшов на похорон до Дніпровського, по дорозі до нього підійшло двоє осіб у характерному одязі, і забрали його
до застінок. Більше дружина не побачила. Тобто відразу з похорон. Так, на похороні його не було. Коли він в той день не прийшов додому, дружина кинулася шукати свого чоловіка, думаючи, що, можливо, родина Дніпровського його в себе прихистила, або були ще якісь інші обставини, але їй повідомили, що на похороні Миколи не було. Миколі присудили 10 років каторги. І цю справу назвали справа у боротьбистів. Справа боротьбистів. І відправили за постановою особливої трійки НКВС по Ленінградській області 3 листопада 37-го року на Соловки. Так. Він провів у суворій ізоляції, незважаючи ні на що, навіть написав, якщо я не помиляюсь, 15 п'єс. Він написав 15 п'єс, лише 6 чи 7 з тих п'єс було поставлено. На Соловки він прибув вже тяжко хворий на туберкульоз. Кажуть, що він перебував там в камері самітників, але коли читати його листи, жодної скарги на те, що йому погано. Навпаки, постійне турбування його про здоров'я. В кожному листі він запитує, як ти себе почуваєш, свою дружину. Він називав її дуже гарним словом «старенька», хоча вони зовсім були не старенькі. Їм було за 40 років, вони мали двох чарівних діточок. Його дружина описує цей страшний епізод, коли його вивели з будинку «Слово», і її виселили з помешкання, її викинули на двір. Впродовж 4 днів вона пробула з дітьми під плотом будинку «Слово», її обминали 10-ю дорогою. Ніхто не хотів надати їй допомогу, аж на 4-й день один із акторів, вибачте, я не пригадую його прізвище, дав прихисток їй і її двом дітям. Діти Оля і син Володя, якщо я не помилилася, дуже страшний епізод згадує вона у своїх спогадах з тим, як забирали піаніно в цієї Олі. Саме вона, ця чарівна Оля, його донечка, яку він дуже любив, грала йому патетичну сонату. І він під впливом цієї патетичної сонати і написав оцей твір, про який ми з вами говорили. І прийшли конфісковувати це піаніно. Її викинули з навчання в консерваторії. До закінчення консерваторії залишилося всього-навсього 2 місяці. І коли дружина запитала, чого ж ви забираєте піаніно, це її піаніно подарував батько. Вони на це відповіли, що батько подарував їй піаніно на гроші, які йому платила держава. Отже, держава тепер ті гроші, які вона йому заплатила, забере у вигляді конфіскації піаніна. Ця жінка це все пережила. Як вона опинилася за кордоном, тих нюансів я вже не знаю. Ну, от, до речі, цей епізод і міг би бути епізодом чергової п'єси Миколи Куліша. Та, просто, мабуть, він про нього не знав. Так, і ви знаєте, я тут згадую, пригадуєте, коли ми говорили з вами про Леся Курбаса, де він вивів образ музиканта, якого неможливо було відірвати від піаніно, і коли в нього це піаніно вже відривають, він все одно далі грає, і музика звучить навіть тоді, коли інструмента вже немає. Так само було і з Кулішем, який до останнього працював. В нього на столі знайшли п'єсу «Такі», яка пропала. Нам вже відомо, що у валізі, яку тримав його син, валіза пропала із його рукописами у вирі Другої світової війни. Значна частина спадщини Куліша взагалі до нас не дійшла. Але на превелике щастя ми маємо опублікований оцей двотомовик Куліша, де ми можемо читати спогади його дружини і, передусім, його листи. В листах, пані Наталю, мене вразила така річ, він просить дружину, аби діти читали марксистсько-ленінську літературу. Та. Аби діти читали марксистсько-ленінську літературу, аби діти працювали над своїм світоглядом. Складна література. Складна література, але я думаю, що він таким способом намагався захистити дітей від цього режиму. Він ж розумів, що ці його листи читає не тільки дружина, а читають ті, які його туди заслали. Наскільки це моє судження, це справді так було, хто його знає. Але що ще цікаво, що на Соловках в Карелії в складі так званого Соловецького етапу у кількості понад 1000 осіб разом із своїми колегами і друзями Підмогильним, Мазуренком, Епіком його було відправлено по етапу і розстріляно. Хоча в 1997 році дослідники зробили припущення, що Соловецький етап був скинутий у баржі «Біле море», про це цю версію не було підтверджено, оскільки знайшли справжнє місце вбивства українських класиків. Ми дізналися про це зовсім недавно, дізналися років 20 тому, в 1997 році, як насправді загинув і Куліш, і
Курбас. Один з них під номером 177, іншим під номером 178. Ці люди з такою парадигмою мислення були абсолютно приречені. Ці люди з того часу кричать нам сьогодні: не потрапляйте в пастки абсурдних ідеологій, які закликають лише до соціального визволення. Нема соціального визволення без духовного визволення. Нема соціального визволення без культу внутрішньої свободи людини. Власне, ці дві людини, і Курбас, і Куліш, були символами внутрішньої свободи і національної свободи. Тому вони становили загрозу для тодішньої системи. Але ті, які були їхніми опікунами, а політичним опікуном Куліша був Шумський, Шумський йому дуже імпонував, тодішній міністр освіти, Шумський розумів, що Куліш – це дуже інтелектуальна і потужна людина, і не випадково Куліш мав різні освітні посади. Так само імпонував йому Микола Скрипник. І Шумський, і Скрипник, і Куліш, і Курбас, і інші українські письменники, вони всі стали жертвами хворої ідеології і жертвами популістського гасла, які зараз так популярні в Україні. Тодішнє популістське гасло – це було «Земля селянам, фабрики заводам і пролетарі всіх країн, єднайтеся». Ну, поєдналися хіба що у могилах. Мені здається, пані Наталю, що основне наше сьогоднішнє завдання – вивести Куліша на кін наших театрів. Ви бачили десь у репертуарах наших театрів п'єси Миколи Куліша, які би не сходили? А скільки цікавих робіт, про які ми сьогодні згадували, сиділи, сміялися під час ефіру? Так, і якщо 6 п'єс його поставили, ну коли ми нарешті побачимо його Маклену Грасу, ту Маклену Грасу, яка була останньою п'єсою, після прем'єри якої фактично відразу Курбас був арештований, так само, як і знищений Куліш. Ну, ми могли десь там ще бачити Мина Мазайла, а коли ми побачимо нарешті Народного Малахія, коли ми побачимо навіть ту п'єсу 97, аби порівняти, як еволюціонував цей автор. Тобто, у чому полягає проблема українців? Вони не актуалізують класики, розумієте? Їм здається, що вони мають в майбутньому щось віднайти. Що те, що ти завтра винайдеш, це буде панацея для суспільства. Насправді, панацея, власне, у тому, що було вчора. Тільки відкрий туди двері, розгорни книжку і прочитай там відповіді на всі запитання. Я вам дякую за цікаву розмову. Ірина Фаріон, доктор філологічних наук і професор, була гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся і далі на Парламентському. Зустрінемось рівно за тиждень.